Каріна ще з дитинства захоплювалася малюванням, тому й життя пов'язала саме з цією професією. Юна художниця не вперше бере участь у таких конкурсах та пленерах, але на Закарпатті в неї дебют. Від конкурсу, як вона сама зауважує, купа емоцій, всі тільки позитивні. Працювали в три етапи. Перший день – це був міський пейзаж, другий – просто пейзаж в горах, і третій – це був портрет. Ну, взагалі працювали по 5 годин. З перервою на обід. Працювали в Ужгороді, у місті, потім їхали за місто, у гори, де було, і портрет тут, в обласній адміністрації. Дуже сподобалось не лише конкурс, а й місто. Багато вражень, обмінялися поглядами і побачили різні школи живопису. Окрім Каріни, участь в українському конкурсі взяли понад 40 учасників, студентів з різних куточків нашої держави. Вони представляють 22 навчальні заклади. Директор обласного музею імені Бокшея – один із членів журі. Як людина, яка добре знає класичні канони в мистецтві, засвідчує, намагалися максимально точно обирати роботи, які відповідають критеріям. Наскільки вже сформована манера, деякі закладені, який потенціал закладений, що при майбутньому, чи мова йде про дуже молодих людей, перед якими ще все впереді. То те, що буде оцінка, і як воно буде оцінюватися, вона має два критерії. Один, що дуже дає такий поштовх, а друга критика – це така, яка може зарубати на початку все. Тобто ми старалися, наскільки це було можливо, я рахую, що це так і відбулося, об'єктивно оцінювали. Учасники змагались у трьох номінаціях – пейзаж, краєвид Ужгорода, портрет. Переможців журі обирали шляхом таємного голосування. По 9 ми портретів відібрали, по 9 краєвидів міста і краєвидів, по 9. І потім були роздані бюлетені, і кожен написав, кому перша премія, кому друга, кому третя. І зараз лічильна комісія рахує, хто набере найбільшу кількість перших місць. Тобто у кого цифра буде найменша, той має перше місце. Добрим словом відзначає талант молодих художників і народний художник України Володимир Микита. Майже всі працюють професійно, на доброму напрямку працюють. Значить, є основа для того, щоб починати після цього твої учоби, конкурсу і свій путь, знаходити нові такі творчі проблеми, вирішувати їх. Організатори передбачили і заохочувальні призи, це книги про Закарпаття та сертифікати участь. А от переможці отримали кубки та дипломи. До слова, тільки в номінації «Пейзаж» перше та третє місця отримали закарпатці. Ще є спеціальна відзнака національна. На Закарпатті конкурс «Срібний мольберт» проводять вперше. Повторити його організатори планують вже наступного року.